Діти з рідкісними хворобами взяли участь у фотосесії. Організували захід студенти Сумського державного університету разом із батьками дітей. Зробили це до Міжнародного дня рідкісних хвороб, який відзначають сьогодні. Детальніше дивіться у наступному матеріалі. На цьому фото Ксенія Сухорученко разом з своїм 10-річним сином Михайлом. Жінка розповідає, хлопчик має вроджену хворобу – синдром метелика. Так як шкіра дуже ніжна у діток, і вона зрівнюється з крильцями метелика. Якщо торкнутися, він не полетить, так і до дитини. Навіть обійми можуть травмувати дитину дуже серйозно. Ми цю хворобу з самого народження, тому що він народився без шкіри на ніжці. Участь в акції взяли Анна та Марина Пучкові. 5-річна дівчинка з народження має дефект метаболізму, говорить її мама. Це захворювання – фенілкетонурія. Це таке захворювання, яке супроводжується дієтою, прийомом амінокислотних сумішей та низькобілкових продуктів. Якщо вчасно встановлений діагноз і дотримання дієти, то наші дітки дуже гарно розвиваються та мають змогу повноцінно жити. Загалом у фотосесії взяли участь 5 родин. Їхні фото розміщували в соціальних мережах та на сайті університету, говорить співорганізатор акції Микита Ковалевський. Коли ми поширюємо відео, фотографії, більше звертають увагу на цю кампанію ті люди, які безпосередньо це або знайомі, або наші, або батьків цих дітей, які або стикалися з цією проблемою, або вже допомагали і вони розуміють цю проблему. Нових людей їхню увагу привернути зараз важко. Фото робили штатні фотографи СумДУ. Ми залюбки погодились, тим паче ми створили нову фотостудію в університеті саме для цих цілей. Під час акції також створили ролик на підтримку таких людей. Підтримуємо тих, хто дійсно потребує нашої допомоги. Підтримуємо орфанних хворих. До акції долучилися 10 студентів. На її реалізацію витратили 2000 гривень. Це гроші університету для реалізації студентських проєктів. Лілія Христенко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.